43 осінь, я побачу перший раз свій дім. Мам, а може я до тебе завтра приїду, і ми не будемо не одну годину собі на лісі посидим. Ось так якось. Ось так. Опа. Тум-пум-пум. До речі, в мене... не в мене, точніше мамі. То цей. Є автограф мами Скрябіна. Вона підписала. Ілона в своїй кімнаті. Так. Тарарарарарар. Так. Що, як ви? По рахунку вступу, то стосовно його, то ще нічого не можу сказати. Куди? Так. Так, героям слава. На що я йду вчитись, тому що потрібна освіта. Так. Саші там тік-ток лупашить трошки. Трішечки. Ні, я не хочу відпустити волосся. Так. Освіту. Я вища освіта. Понятне діло. Так. Всім доброго вечора, хто зайшов. Нагадую за інстаграм, що в шапці профілю. Заходьте, підписуйтесь. Там сьогодні трошки є контенту. Ні, я не палю. Поняв, що погано чути. Так. Всім привіт. Всім доброго вечора. Опа. Чого за бабуні такий токсик? Не поняв. На рибалку на цьому тижні піду, але вже зберусь так, нормально. Так. Чого не хотів зніматися, зараз почав, тому що є бажання знімати. Хочу щось чимось займатися, саморозвиватися, так. Немає дівчини. Да, братик. Саша його звати.
Далової щоку. Було таке діло. А, ну так, з вами згоден. За токсич. Ззаді мій брат. Сашко. Він дивиться щось там в тіктоці. Та-ля-ля. Дякую за подарунок. Що ви плануєте зараз робити? Вечором. Дякую, дякую. Посміхнутись. Так во. Так во. Я посміхнусь, якщо мене це треба розвеселити якось. Так, то я зараз, як я тут сижу, то я в звичайному своєму стані, так як я в житті себе поводжу. Такий я є. Я не можу сміятися без причини. Бо це... Так. Ефір, не знаю, можливо, ще трошки. Ще трошки. Так. Я ще ніде не навчаюсь. Тільки маю поступати. Дівчини на мене. Так. Дякую, дякую. Невеликий ланцюг. Він якраз для мене. Все. Так, дівчини нема. Так. Так. Ні, я не курю. Всім привіт. Була, але ми розійшлись. Так. Так, так. На рахунок Інстаграм, то він є в шапці профіля. Заходьте, дивіться. Розійшлись, бо було на те про свої причини. Так я вчинив, подавав. Не вступив. Привіт, привіт. Так. Вирішив вести блог, тому що хочу саморозвиватись. І це не основна мета. Основна – це в мене є ціль, а саме блог буде реалізацією цієї цілі. Всім привіт! Ні, немає дівчини. Я із Чернівців. Так.
Я боксом займаюсь два. Чого саме бокс обрав? Тому що, не знаю, ближче мені до душі. Я думав взагалі перейти в єдиноборство, якийсь панкратіон, щось таке, а може боротьбу, може ММА і ось таке. Щось такого плану. Але не знаю. У мене є мій друг хороший, то він тренер зараз, то буду до нього ходити. Так. Дякую за подарунок. Футбол не дуже граю. Так. Так, дякую, дякую. Всім привіт. Всім привіт. Що? Питайте, що вам розказати цікаво? На яку тему будемо говорити? Привіт. Так. Так, я мав дівчину. Про дитинство? Ну, дитинство, ну давайте, дитинство. Дитинство у мене пройшло саме звичайне. Таке, я не жаліюся на дитинство, бо воно в мене пройшло чудово. І я задоволений, багато чого робив, Багато було цікавих моментів. В мене є як зимою, так і літом. Бо літом цікаво, тому що є річка, ходили купатись. А от саме зимою, то в мене є такий пагорб. З нього зимою всі з'їхають. Називається Обуча. І там такий спуск. А для таких екстремалів хороших, то є інший спуск. То ти там спускаєшся, але він дуже стрімкий. Я там пару раз їхав і все. То ще давніше, не цих років. Можливо, десь 2 роки назад, десь так. Я із Чернівців. І що в мене ще в дитинстві було? Ну, саме звичайне дитинство, був найкращий друг на вулиці. З ним гуляли, спілкувались, ну, таке. Любив дуже в дитинстві телевізор дивитись, знав всі реклами, усі серіали, фільми, які йшли на той момент. В дитинстві цей співав, любима пісня була «А сорочка мами на біла-біла». Ось така. Дивився караоке на Майдані. Дивився QTV, багато мультиків передивився цікавих. Так. На Калинці, так, буває. Нещодавно були. Пару днів тому. Так, я ще нікуди не поступив. Так, я пам'ятаю. Такий мультфільм. Так. У дитинстві було багато цікавих моментів. Дуже. І що в мене тільки не було? І було дуже багато різних іграшок. Було. Лего було. Були всякі стрілялки. Був хокей настільний. Мені його подарив дід. У мене дід то подарив мені також цей квадроцикл, який, можливо, ви бачили. Це його був, і він мені його передав. Так. Всім привіт. Так. Всім hello. Так. Чим плануєш в майбутньому займатися?
Поки знімаю блог, навчання, а далі вже як піде. Буду дивитись по ситуації. Поки що, то навчання і ось блог. Дякую за подарунки. Так. Яка ціль блогу? Ціль блогу. Я знімаю, бо деяких людей є попит на контент деякий. І цей. Хочу знімати гарний контент. То ось так. Я буду старатися. Так. Святкували день народження нашого брата. Мого брата. Саші. З Денчиком Лисим буде цікаво, так що на рахунок цього. І не тільки нього. Так що, я кажу, самі цікаві моменти я виставляю в сторіс. В своєму житті, які в мене, що відбувається, що я роблю в день, то це там буде. Справи добре. У вас як? Тебе як? Так. Настрій хороший. Професійним боксером, ну, мені хоча б якогось КМС забрати. Щось такого. Щось з цього. Але суть в тому, що КМС, він не постійний. Тому краще забрати мастера спорту. Тому що там вже йде певна винагорода, і плюс він тебе залишається. Так. Дякую за подарунок. В кого ти ходиш в зал? Що? В кого ти ходиш в зал? Не зрозумілося. Футбол раніше любив. Зараз ні. Ну, можливо, там деколи передивляю, щось дивлюсь. А так то. Ось так. Так. По Ютубу то там є декілька. Декілька відео. На рахунок гітари я давно не грав просто і багато чого позабував. Ось так. Але можна спробувати. Дивіться, ще раз нагадую за інстаграм, що там сьогодні я багато чого викладав цікавого. То він є в шапці профіля. Заходьте, дивіться. Буду радий вас там бачити. Так. Якщо буде спонсор, ну, дивіться, це вже буде інше діло. Просто, якщо йти профі-боксером, то це треба йти на жертви великі. В тебе не буде ні сім'ї. Можливо, ти станеш... Це постійно тебе будуть бити по голові. І це не дуже добре. Тому... Ну, як сказати, це добре в тому плані, що... За гроші. Дивіться, інстаграм
ви заходите сюди, уверх, нажимаєте, тикаєте, на мою сторінку переходите в Тіктоці і переходите, і там пише Інстаграм. Нажимаєте на нього і все, переходите. Вусика, дивіться, там була яка ситуація. В нього батько його дуже сильно мотивував на ось цей, він його вів. Ви читали історію, як він взагалі добився такого успіху, і що він із малих літ в цьому спорті, що в нього батько був знайомим із Ломаченком старим, який батько Василя Ломаченка теж дуже хороший тренер. На такі методики, що дуже круті. То він був у цьому обществі, що його і зробило з нього чемпіоном. Так, авто не воджу, не маю права. Так. Так. НТ склав на 152.